Трагічна аварія. На Кам'янеччині вантажівка задавила пішохода. Третій протиковідний укол. Скільки подолян отримали бустерну дозу вакцини? За 8 число можу сказати, що було 35 людей на бустерну дозу. Для невиліковно хворих у Хмельницькому відкрили відділення хосписної і паліативної допомоги. Трагічне зіткнення. Неподалік Кам'янця-Подільського в селі Слобідка Кульчиєвецька сталася смертельна ДТП. Водій вантажівки не впорався з кермуванням і злетів у кювет. Ваговоз перекинувся і задавив випадкового перехожого. Тіло загиблого пішохода з-під сипучого вантажу, котрий перевозила машина, діставали рятувальники. Обставини події з'ясовують правоохоронці. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Наразі слідчі встановлюють усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Санкція цієї статті передбачає максимально можливе покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 8 років. Після різдвяних свят Хмельницький добряче засніжило. На боротьбу із стихією на вулиці міста виїхало близько двох десятків спецмашин. Першочергово від білого покриву рятували центральні дорожні артерії, далі інші мікрорайони. Асфальт і тротуари посипали протиожеледною сумішю. Чи задоволені хмельничани роботою комунальників, питалися наші журналісти. Я живу на Зарічанській, то там у нас як-то немножко дворники вибирають кое-чого. А так, ну от тут теж обрано, все хорошо, нормально. Ну задовільно так, стараються вроді так. Місцями. Незадоволена, відносно я теж в центрі живу, мені не подобається, як там у нас убирають. Там, де я проживаю, то люди самі чистять. Ну а в центрі бачу, що тут нормально, ходити можна. Можна краще. Вроді би нормально працюють, успівають, роблять все, трактора їздять, смотрю, і тут хорошо, слава Богу. Може, ну я не знаю, може, вони теж з якимись своїми проблемами сталкиваються сьогодні, як би везде і всюди. Життя без проблем у нас не життя, це однозначно. Ну, а так, да, в общем, хорошо. Дуже погано, дуже. А так, як у нас СББ, то взагалі нічого не роблять. Взагалі нічого не чистять. Вигнали того дворника, самі щось бігають там. Нічого, дуже, дуже, дуже погано. Нормально, дуже добре, нормально. В зв'язку з ситуацією в країні дуже хорошо. Бачите, тут не прибрано, тобто ми ходимо, човгаємо по цій каші, тому, значить, не задовільно. Поскільки, ну, бачите, зима є зима. Нічого не зробити, щось людей не вистачає, а в основному пожили. Люди працюють так, що вони скільки можуть, стільки можуть. У мене тут, от, в цьому домі, мужчина прекрасно вбирає, нема чого говорити. Якщо вважати Хмельницьким коло діаметром 100 метрів на округи міської ради, то тоді да. Якщо взяти, скажімо, Озерну, в якій я проживаю, ну, то це тундра або тайга. І як казав київський мер Кличко, хто його насипав, той нехай прибирає. Бустерна протиковідна доза. З початку січня у Хмельницькому взялися втретє вакцинувати людей. Станом на 7 січня таких уже 13-ро. У центрі масової вакцинації кажуть, охочих з кожним днем стає все більше. Тільки за 8 число третій укол ввели 35 подолянам. Імунізують двома препаратами – Pfizer та Moderna. А в дії, відповідно, з'явиться новий сертифікат. Діятиме він лише 270 днів. Коли та кому можна щепитися ще раз, розкаже Юлія Васильєва. Ревакцинація хмельничан. З початку січня в місті почали щеплювати третьою дозою від коронавірусу. На вибір лише два препарати – Pfizer або Moderna. Якщо людина раніше імунізувалася коронавак, то їй підійде лише Pfizer. Решта можуть обирати вакцину, яка їм до вподоби. Отримати додатковий укол можна через 6 місяців після другого. Наразі це не обов'язково, лише рекомендовано. Активно долучаються лікарі, а також молодь
і люди поважного віку. Так, приходять. Є бажаючі, є люди старшого похилого віку, ну і медики вже приходять теж на третю бустерну дозу. Взагалі можна Pfizer, можна Moderna. Рекомендовано робити іншу, якщо вони робили першу, другу. Інактивована, тобто Astra або CoronaVac, то бажано робити другу іншою, це буде Pfizer або Moderna. В управлінні охорони здоров'я кажуть, станом на 7 січня втретє імунізувалися лише 13 містян. Така незначна кількість пов'язана зі святами. Вакцин ми маємо зараз достатньої кількості для вакцинації, як і людей, які ще не вакцинувалися і мають бажання вакцинуватися, так і для проведення бустерної дози. Бустерні дози рекомендовано проводити МРНК-вакцинами, це або Moderna, або Pfizer. У самому центрі вакцинації кажуть, із кожним днем охочих на третій укол стає все більше. Адже лише 8 січня щепили 35 осіб. Переважно обирають Pfizer. Хмельничани здебільшого підтримують нововведення. Певні, ще одне щеплення дасть додатковий захист від коронавірусу. Захист, подальший захист. Підтримую і буду вакцинуватися. А чому вважаєте це потрібним? Для безпеки. Всіх і себе від коронавірусу. Я взагалі ставлюся погано до цього, що треба вводити цю вакцину. Просто немає виходу, от і все. Тобто, а третє, якщо потрібно, будете робити? Ні. Думаєте, ні? І ваша не випустять за кордон мене, то буду робити, тому що інакше не буде. Тому повністю щеплені повнолітні особи можуть пройти ревакцинацію. Записуватися попередньо не потрібно. Щоправда, сертифікат у дії із бустерною дозою з'явиться лише наприкінці січня та діятиме 270 днів. Юлія Васильєва, Олексій Нікітін. Новини. 33 канал. Без болю і страждань прожити останні дні. На базі міської лікарні запрацювало унікальне відділення паліативної та хоспісної допомоги. Корпус на 30 ліжок обладнали в приміщенні колишнього протитуберкульозного диспансеру на вулиці Житецького, 22. Там перебуватимуть люди з останніми стадіями онкозахворювань, серцево-судинними, неврологічними та іншими невиліковними хворобами. На відкритті була Ірина Тарадай. Єдиний в області у Хмельницькому відкрили особливий медзаклад відділення паліативної та хоспісної допомоги. Його розмістили в приміщенні колишнього протитуберкульозного диспансеру на вулиці Житецького, 22. Там доглядатимуть за людьми з невиліковними хворобами. Це можуть важкі неврологічні пацієнти, які перенесли як ішемічний, так і геморагічний інсульт, важкі спінальні пацієнти, які мають травми з різними захворюваннями у термінальній стадії. В тому числі всім цим пацієнтам, які дійсно потребують допомоги, вона буде надана. Кожне ліжкомісце забезпечене киснем. Встановили кріоциліндр – це великий резервуар для життєдайного газу. Придбали протипролежневі матраци, білизну, меблі, засоби догляду за хворими. Одночасно в закладі може перебувати 30 пацієнтів. За потреби облаштують додаткові палати – до 60 місць. Персонал складатиметься із 35 осіб. Це цілодобовий пост, коли лікар черговий, це 4 фізичних особи, завідуючі відділення і один денний лікар. І так само з медсестрами і санітарками. Цілодобовий пост, тобто є денна медсестра маніпуляційна і цілодобова медсестра. Це ще 5 людей. Санітарки те саме, ну, але вони, так як вони працюють позмінно, то їх велика кількість набирається от саме за рахунок цих змін. Надаватимуть медичну допомогу пацієнтам безкоштовно. Гроші виділятиме НСЗУ за відповідним пакетом. На одного хворого служба скеровуватиме приблизно по 18 тисяч гривень. Тут має бути 4 види допомоги – медична, соціальна, психологічна і духовна. Третій рік поспіль у Хмельницькому працює бригада паліативної допомоги, але її недостатньо, аби надавати якісну поміч усім нужденним. Переважно підтримка й догляд за невиліковно хворими лягає на плечі рідних, тож потреба у хоспісі назріла вже давно. Звернення будуть прийматися до міської лікарні, ну і безпосередньо до самого відділення, а далі вже у разі наявності потреби і буде здійснюватися безпосередньо госпіталізація сюди. Загалом на ремонт та обладнання цього відділення з міського бюджету витратили майже 2 мільйони гривень. Ірина Тарадай, Вадим Гловацький, новини, 33 канал. Годуватимуть по-новому. Старокостянтинівська ОТГ переходить на нову систему харчування школярів – кейтеринг. За нею їжу для учнів більше не готуватимуть у їдальнях навчальних закладів. Натомість привозитимуть комплексні обіди. Їх зберігатимуть при необхідній температурі в сертифікованих термосах. Що важливо – не більше 48 годин. Крім того, за словами міського голови, тепер діти та педагоги матимуть можливість вибору страв.
це дасть і якість харчування, і буде відповідальність, і ніхто не звинуватить нікого ні в чому, що там є ще деякі недоречності. Особливо, коли ми провели ряд перевірок, по дійсно цих продуктів, які доставлялися, і вони були з недотриманням санітарних норм, от, і це надзвичайно впливало на якість харчування, і порушення взагалі були, навіть не тими продуктами харчування харчували, які прописували, і брали сертифікати з інших значить, виробників, а постачали просто з ринків і так далі. Тому, щоб цього не допустити, ми переходимо на відповідне харчування. Завдяки новій системі фінансові затрати в бюджеті скоротять. Та є і ложка дьогтю в бочці меду. Кухарів та інших працівників харчоблоків звільнять. Такими були останні новини. Більше інформації шукайте на наших сторінках у соціальних мережах. І не забувайте підписуватись на оновлення. До зустрічі!